Малий Петрик біля хати небезпечні ігри грав. Любив камінці журбляти, у мишень здаля вучав. Та якось метнув невміло, камінь мимо пролетів і в мале курчатко вцілив, та й на смерть його забив. Ой, лишенько, що ж робити? Це ж сварити буде мати, ну а батько може й бити. Як би все це приховати? Сховав курча біля дички на городі в бур'янах. Коли бачить, йде сестричка, а Петрика душить страх. Ну що, Петре, я все знаю. Знають все і батько, і мати. Але ось візочок маю, ти вози, буду мовчати. Мов той кінь візок сестрою все возив, возив, тягав, та за камінець ногою зачепився і упав. Сестре, все, я більш не можу, бачиш, змучений лежу. Це тобі не допоможе, ти вози, бо розкажу. Знову тягне він візочок, знов упав, сил небагато, а сестра сидить регоче. Ти вози, бо взнає тато. Плаче, плаче бідолаха, течуть сльози, мов струмочок. Коли раптом одним махом відпустив отой візочок, я не буду більш тягати, я додому побіжу. Знайду маму, знайду тата, сам все чесно розкажу. Ось він все вже розказав, а батьки його й не лають, лише журять, чом страждав. Та ж вони його кохають. Це лиш вірш, та й у житті, друзі, часто так буває, що старі й молоді у цю пастку попадають. Ти згрішив, спіткнувся, впав, сатана цього й чекає. Сам тебе у гріх штовхав, а тепер страшить, лякає. Коли в церкві про гріх взнають, то від тебе відвернуться, там лише святих кохають. Над тобою ж посміються. Ти роби, як я скажу, я ж тоді буду мовчати. Якщо ж ні, то розкажу. Знай, не буду жартувати. А ти мучишся, страждаєш, але тягнеш той візочок. Що робити, ти не знаєш. Сатана ж сидить, регоче. Пам'ятай, Отець Небесний більше всіх тебе кохає. На твоє зізнання чесне з терпеливістю чекає. Ти покайся і в ту ж хвилину Господь скаже тобі, знаю, чом страждав ти довго, сину, я ж тебе отак кохаю. Амінь.